У рамках акції «Сім чудес України» на початку літа стартував новий конкурс. Тепер країна обирає 7 найкращих історичних міст та містечок нашої країни. І хоч до кінця акції залишається трохи менше 2 місяців, сьогодні лідер голосування саме закарпатське місто Хуст. Побачити на власні очі позитивні якості міста над Тисою приїхала інформаційна група проєкту разом із керівником Миколою Томенком. Програма заходу розпочалась у міській раді, де разом із керівництвом міста гостям презентували коротку історію Хуста. Всередині замку був колодязь, який давав можливість захисникам замку довго встояти перед натиском ворогів. Після почутого присутні гості побачили все це на власні очі. Так інформаційна група проєкту відвідала найстаріший храм міста, побудований ще у 14 столітті. Під час останніх реставраційних робіт на стінах храму знайшли старовинні фрески, що датуються 15 століттям. На стіні цієї найстарішої будівлі ми можемо побачити давні фрески, оригінальні фрески. Крім релігійних архітектурних пам'яток, гості також відвідали місця, пов'язані з історією Карпатської України. Як зазначив Микола Томенко, Хуст дійсно має всі шанси здобути перше місце у рейтингу, оскільки він не тільки багатий своєю історією, а й слугує прикладом мужності у боротьбі за незалежність. Цей приклад в разі перемоги матиме нагоду побачити вся Україна, і не тільки, наголошує керівник проєкту. За задумом, після того, як акція завершиться, ми будемо робити серію документальних фільмів для того, щоб потім це використовувати і в навчальному процесі, і по пропаганді України за кордоном, бо традиційно ми працюємо із відео, із поліграфією, різними мовами, в тому числі, наприклад, наші переможці акції «Сім чудес України», «Замки, палаци, фортеці», «Прудні чудеса» ми робили англійською, німецькою, іншими мовами для такі буклети, для того, щоб за кордоном дізнавалися про Україну. Досягнути такого високого результату справа не із простих, наголошує хустський міський голова. Володимир Кащук очолює місто із 2010 року, і за цей час Хуст отримав зовсім інше обличчя. За останні роки в місті йде активна робота в рамках благоустрою за рахунок як міського бюджету, так і грантових проєктів. На сьогоднішній день місто Хуст має 8 міст-побратимів. Це і румуни, і чехи, і угорці, і австрійці. Зараз ми активно обговорюємо питання підписання договорів побратимів міст із німцями, і 30% грошей, які за цей період були влиті в місто Хуст, це європейські грантові проєкти. Остаточні результати конкурсу «Сім чудес України. Історичні міста і містечка» будуть оприлюднені 9 листопада в Києві. Нагороджуватимуть переможців у Києво-Печерській лаврі. І як наголосив Микола Томенко, в конкурсі немає номінального переможця. Їх є 7, які складатимуть «Сім чудес України».